Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. З нами вже на зв'язку пан Олександр Коваленко. Мої вітання, пане Олександре. Вітаю. О, до речі, закликаю телеглядачів заходити на наш YouTube-канал і на канал YouTube і телеграм-канал пана Олександра Коваленка. Там дуже цікаво і буває дуже весело. Про це ми ще поспілкуємося згодом. А спочатку поговоримо, знаєте про що? До речі, у вас 80к вже в Телеграмі. І я здивований, давай все-таки поспілкуємося про цю історію. Слухайте, я здивований тим, що там ніколи, вже рік війни, а отак щоб побачити цих ватанів, росіян, які там щось строчать, невдоволені, щось цю історію, я так не стикався. Я не думав настільки, що вони такі божевільні. Там я щось, якісь питання було за Індію якусь там. Ой, така історія. Слухайте, давайте згодом поговоримо про це, а спочатку все ж таки про НАТО. Слухайте, НАТО перекидає в Східну Європу 40 тисяч військових. Ну, не знаю, хтось каже, що це мало, хтось каже, що це нормально, бо інша стратегія у НАТО воювати. Мені цікаво, це пересторога чи підготовка? Кричащі орли кричали, і що, накричали собі підмогу? Чи що це таке? Та ні, я не вважаю, що це якась підготовка, це все ж таки саме підвищення безпеки Східного фронту, тому що Північно-Атлантичний альянс дуже добре розуміє, хто є головним на сьогодні ворогом в Європейському Союзі, в Європі в цілкому. І це саме Російська Федерація. Отже, кордон з Російською Федерацією треба, щоб на ньому була підвищена безпека, значно більша кількість сил та засобів для того, щоб якщо не блокувати якісь вторгнення, відкрите вторгнення, скажімо так, а Росія більш ніж впевнена, що не піде на це, то хоча б, щоб мати ресурс для придушення гібридних загроз. Бо ось, якщо ми кажемо про гібридні загрози, то Росія може реалізовувати ті чи інші сценарії, наприклад, в країнах Балтії, це може бути навіть у Фінляндії, яка поки що не є країною-членом НАТО. Але там можливі деякі все ж таки саме гібридного формату загрози. Ну, Швеція знову ж таки. Швеція також є під достатньо великою загрозою з боку російських елементів. Ну і найголовніша тема цього тижня, мабуть, це Молдова. Які дійсно відбуваються події, які насторожують. І Молдова – це країна, яка межує з країнами НАТО. І знову ж таки, мати дві країни, в яких можуть відбуватися процеси дестабілізації через саме дії Російської Федерації, а ще й Білорусь, окрім всього іншого, яка займає, ми розуміємо, яку позицію. Ну, як тут без підвищеної безпеки по кордону з цими країнами? До речі, от про Білорусь. Це ж нещодавно були звернення різних країн світу до своїх громадян з проханням виїжджати з Білорусі. Невже ескалація туди може перекинутися? І дійсно зараз всі в такому настрої чекають вже з побоюванням на Третю світову війну. Воно так все якось закручується. Не знаю, чи то паніка, чи то хтось нагнітає, чи... Але такі настрої є. Я в якийсь час сам піддався цій історії, намагаюся там тверезо дивитися на все це. Тому і питаю вас, давайте спочатку про Білорусь. Невже дійсно ескалація може прийти і туди? Не можу такого сказати. Не можу такого сказати, тому що поки що Білорусь – це така ділянка, яка забезпечує росіянам базування своїх підрозділів для підвищення їх кваліфікації, в першу чергу цих так званих частково мобілізованих, які там на полігонах навчаються. Якихось формувань ударних угруповань там не спостерігається. Сам Лукашенко, він не підтримує ідею використання своєї армії в війні проти України, не кажучи вже про війну проти НАТО. А він намагається якось у цій ситуації маніпулювати саме наративами Росії, тезами Росії. З одного боку він її підтримує, з іншого боку, ми розуміємо, що це йому не вигідно. Також
відправляти свою армію в м'ясорубку. Тобто Білорусь поки що в такої, знаєте, стагнації, я б сказав. З 2022 року, після того, як росіяни тікали з північного плацдарму, фактично для Білорусі настав період стагнації. Тобто нічого там не відбувається нового. Вони проводять навчання, вони там погрожують, якісь погрози роблять. Ось ви на нас тільки вздумаєте напасти, ось ми вам покажемо. І крім цього, постійно наративи про загрозу з боку НАТО, загрозу з боку України. І ось така вся концепція, ось такої, я б сказав так, інформаційної стагнації. І не більш того. А поки що якогось загострення я не можу прогнозувати з боку Білорусі. Ну, добре. Добре, чекаємо, дивимося на цього вужа вусатого. Слухайте, а ось ця, ну, ви бачили, да, істерія, куляманія, не знаю, як це ось називати, але дійсно, ну, якийсь така період був, і ці кулі, вони скрізь були, і у всіх новинах, і у всіх комп'ютерах і таке інше. Слухайте, мені цікаво, а це так ефективно, чи що це таке? Чому саме зараз? Чому ці кулі ось от саме зараз полетіли? Там, чому не летіли до цього? Що це таке? Вони вирвалися на волю звідкись, я не знаю, їх випустили хтось. Росіяни адаптуються. Вони адаптуються до ситуації, вони намагаються якось знаходити рішення для підвищення ефективності своїх ударів по території України. Ну, от в нас на цьому тижні було також, ну, велика кількість цих куль, так, з трикутниками-відбійниками, які на себе концентрують увагу протиповітряної оборони. Тобто ППО бачить їх як або дрон камікадзе БПЛА, або як такий невеличкий літак. Невеличкий такий. І фактично вона орієнтується саме на цей об'єкт, як на загрозу. Задіюються відповідні засоби для його знищення. Таким чином, ця куля, вона відволікає увагу ППО, це по-перше, а по-друге, а вона вскриває ППО, бо там, де її знищують, а в більшості випадків її знищують за рахунок малого радіусу дії комплексів, і таким чином цей ешелон вскривається. А цей ешелон, він важливий для перехоплення на низьких висотах крилатих ракет, а також дронів камікадзе. І ми бачимо, що відбулося цієї ночі. По території України було здійснено ракетний удар кількості більш ніж 30 одиниць ракетної зброї. Таким чином ми можемо говорити про те, що росіяни намагаються адаптуватися для підвищення ефективності цих ракетних ударів за рахунок вскриття нашої ППО ось таким дешевим, примітивним, але все ж таки дієвим способом. І безпосередньо щодо ракетного удару, по накопиченню, можна довго говорити, яке там у них накопичення боєкомплекту, було застосовано ракети Х-22, до речі, але ось саме ця послідовність, вона може використовуватися в подальшому. Тобто спочатку вони роблять ось таку хвилю цих об'єктів, цих кульок, а потім вже одразу за ними відбувається масований ракетний удар. Або це може бути використано одночасно разом з якимось нальотом дронів камікадзе типу Шахет-136, що також буде відволікати увагу протиповітряної оборони та зменшувати протидію по знищенню саме дронів камікадзе на цих кулях. Ага, слухайте, а в інших країнах що ці кулі робили? Чи то інші кулі, чи що це таке? Ну, якщо ми кажемо про ту кульку, яка була в США, то це в першу чергу розвідувальний, ну, називаємо його так, аеростат, розвідувальний об'єкт Китаю, який вів розвідку над, в повітряному просторі США. Ну, фактично, це такий, знову ж таки, дешевий елемент для проведення ось таких гібридних та не тільки гібридних операцій. Ну, тримати в напрузі, але я тут підкреслюю, зараз якось всі в такому напрязі. Напрязі, не знаю, може це ось пройде після того, там, як 24-те відбудеться, там, цей день, ну, подивимось. Слухайте, а ще така новина, побачив, що нам там якийсь пакет зброї нададуть Сполучені Штати Америки, і він призначався, там просто не позначено, що там в цьому пакеті, тільки кажуть, що ця зброя призначалася для бойовиків в Ємені. Що там може бути, що це за секретна історія така?
А, це те, що Іран намагався передати своїм проксі в Ємені, бо нам відомо, що в Ємені зараз відбувається війна, громадянська війна, і безпосередньо Ємен, бойовики, які мають підтримку з боку Ірану, вони і використовуючи свою зброю, всі ці засоби, і ще проти Саудівської Аравії. Тому фактично було перехоплено велику партію стрілецької зброї, велику кількість набоїв до цієї стрілецької зброї, ну і вирішено було її передати Україні. Ну, воно не буде зайвим, скажу так, чому б ні. Якщо я не помиляюсь, там щось біля 5 тисяч одиниць саме стрілецького озброєння, тому чому б ні. Чому б ні, дійсно. Зараз все нам знадобиться. А слухайте, ворог накопичує авіацію на наших кордонах. Ну, я так розумію, що не дуже близько там до кордонів, бо пам'ятаю, вони передислокували там якось літаки, але ну тут пишуть, що накопичує. А навіщо? Що це за масований авіаудар? Чи вони якось вже інакше будуть використати цю авіацію, чи що? Чи не як ото танків купували? А зараз що, літаки? Що тут буде? Ну от, цей ракетний удар по території України, який відбувся, скільки там було задіяно авіаційних ракет, які можуть використовувати винищувачі та фронтові бомбардувальники російської авіації? Якщо я не помиляюсь, дві чи три було використано Х-59. Це саме ті ракети, які використовує ось така авіація, фронтові бомбардувальники та винищувачі. Чому три, чому не 30? Або чому не 300? Ну так. Біля кордону з Україною завжди базувалась велика кількість, розміщувалась саме винищувальної авіації та ударних гелікоптерів. Це було завжди з 2022 року. Наскільки воно збільшилося, мені цікаво. На 1500, на 1000 одиниць, на 100 500. Ну, тобто ніхто не каже саме яка кількість, але їх завжди було сотні. Насправді, біля 300-400 одиниць завжди знаходились вздовж нашого кордону по російським аеродромам і так далі. Тобто це велика кількість. А тепер уявимо собі, щоб їх забезпечити ракетами великого радіусу дії Х-59, які є дефіцитними, треба хоча б дійсно 100-200 ракет цих мати для того, щоб їх встановити на ці винищувачі. На ці фронтові бомбардувальники, щоб безпечно наносити удари по території України. Але це не вдається, бо вони використали під час масованого ракетного удару всього-навсього три ракети Х-59, тому що вони дефіцитні. Так само, як Х-101 і крилата ракета «Калібр». А що в них є? В них є бомби, велика кількість бомб. Ну, нескінченна кількість бомб. ОФАБ-250, ОФАБ-500 і інші. Вони їх як будуть використовувати? Тобто для цього треба заходити в повітряний простір України, куди вони бояться зараз заходити. Заходити на місто та робити ці коврові бомбардування, на міста, над якими є протиповітряна оборона, діють мобільні групи з ПЗРК. І фактично це буде самогубство. Навіть якщо вони будуть використовувати малого радіусу дії ракети Х-25, вони все одно повинні будуть заходити в повітряний простір України, де діє наша ППО. Тому ось накопичення чи якась загроза масованого авіаційного удару, я сприймаю все ж таки скептично, тому що той ресурс та й ті можливості, які в них є, вони трохи нагадують їх цей великий умовно наступ. Тобто піхота в нас є, а чи має піхота техніку чи артилерійську підтримку? Ні, немає повноцінною, пропорційною, як треба. Так само і з авіацією. Авіація є, але як її використовувати? Як камікадзе? Ну, це таке дороге задоволення, особливо після втрат російської авіації у 2022 році в Україні. Ну, мені здається, що це взагалі якесь безглуздя, якщо вони на це підуть. Зрозуміло. Слухайте, а що за історія в Чорнобильській зоні? Там вони якісь ПСО розповсюджують, що начебто ми їх будемо звинувачувати, що вони забруднили територію. Що там може відбутися? Чи це просто відволікаючи якийсь маневр? Що там за історія? Так, у тому. Давайте почнемо, знаєте, з трошки іншого боку, скажімо так. А чим займалися російські війська, коли вони чим займаються російські війська, коли вони знаходяться на окупованих територіях?
От один, одна з їх дій, яка? Мародерство. Вони Так. мародерять. Ми це все бачили. А що роблять російські війська, якщо вони знаходяться на якихось важливих стратегічних об'єктах, де є високотехнічне, високотехнологічне обладнання? А ми знаємо, що Чорнобильська станція, Чорнобильська зона, Чорнобильська станція, вона має підтримку міжнародного суспільства, там постійно встановлювалось нове обладнання, високотехнічне і так далі. Та що вони робили там, допоки контролювали, скажімо так, територію, де знаходилась ЧАЕС? Крали. Вони займались тим самим, вони мародерили. Так. Вони мародерили сучасне обладнання, вони вивозили все те, що могли тільки вивезти. Але треба розуміти, що то, що ти вивозиш, ну вона, скажімо так, не зовсім підходить для рівня твого підтримки твого здоров'я. І таким чином виходить, що фактично займаючись в Чорнобильській зоні мародерством, вони вивозили матеріали, які заборонено взагалі, щоб вони залишали цю зону. І таким чином, по всьому шляху, як вони їх вивозили, вони залишили усі радіоактивні сліди. І по ним відстежується, до речі, як це відбувалося. А тому зараз дійсно підіймається питання щодо забруднення навколишнього середовища їх діями. Але ну, це не є якоюсь таємною інформацією. Про це казали ще у 2022 році. Це не є якась ну там таємна інформація, про яку тільки зараз дізналися. Тому росіяни намагаються якось зараз нівелювати цей фактор, розповсюджуючи так звану інформаційну хвилю на опередження. Розповсюдження цієї інформації. Мовляв, це все ІПСО, це все неправда. Ми взагалі такі. Ми такі добрі, ми такі законослухняні. Ой, та ви що? Ну, тобто, у цьому немає нічого дивного. Так, і давайте і свіжий наратив, цікава ваша думка, побачив. Пишуть в себе росіяни на РІА, все, Європа пуста. Зброї не залишилося навіть на свалках. Навіть на свалках, на складах нічого немає, все. Вперед, працюйте, браття, буде вам щастя. Ну так, ну що я, ось вони пишуть. Весь мир в труху. Да. Ну, цікаво це чути, дійсно. Ну, добре, побачимо в березні, на початку квітня, що там в Європі залишилось, що є, чого нема, що є на озброєнні Збройних сил України. Вони дуже цікаві такі. Ні, дійсно, це, знову ж таки, один з елементів якось підтримати їх ось ці ура-патріотичні настрої. Ну, тому що вони розуміють, що ну, усі чекали великого наступу, а що вони отримали? Вугледар вони отримали. А вони всі там майже вже іконизували Євгена Пригожина, святий Євген Пригожин. Ось він навіть на літачку літає, Зеленському погрожує. Не пройшло і два дні, літачок літак збили. Ну, як збили літачок, так зіб'ють і Пригожина. Так вже? Скільки... А ви чули, як він плакати почав? Позбивали? А ви чули, як він плакати почав? Я вчора бачив відео, він вийшов до своїх зеків, і я так розумію, ну, як, ну це схоже, знаєте, як останній день проєкту. Там виходить продюсер і розповідає, що хлопці, все, бюджетів не буде, тому давайте знімаємо там те, що залишилося, і розбігаємося, бо зеків нам більше не надають. Ну що, попрацюємо, от нам потрібно ще в Бахмуті, там, в Угледарі. Так, але от, а якби ж то було б отак. От. Це злив таки, все. Ну, я думаю, що в зоні СВО, мені здається, що це його зливають. Я не думаю, що в Африці там десь там його позбавлять і замінять. Ні, в Африці він залишається, дійсно. Як це втратити Африку? Велика присутність вагнерівців, які, ну, ми розуміємо. По-перше, їм там безпечно в Африці, ніж так. В Україні. Вони не мають ніякого бажання з Африки їхати до Росії. Мабуть, до кінця війни з Україною в Африці буде той самий контингент без ротації, без змін. А по-друге, ну, Москва має інтерес у тому, щоб залишати свій контингент в Африці, в Сирії, навіть в Венесуелі. І тримати, скажімо так, контроль за цією ситуацією у цих країнах, а це Мозамбік, це Центральноафриканська Республіка, це Лівія, це Еритрея, Малі і так далі, і так далі. Ну, тобто це велика кількість країн, які дійсно вона повинна контролювати, тому що в неї такі плани,
А як це зробити, якщо їх відправити в Україну? Кого на заміну? Зеків? Ну, м'яко кажучи, якщо вони відправлять туди зеків, то там дуже швидко вони почнуть втрачати свої позиції, бо цих зеків там місцеві також О, переріжуть, так. як, ну, фактично під Соледаром з них різали там. Так, дійсно, я бачив жорстоко, взагалі там жорстокі бійці, я не знаю, хто вони там такі у різних країнах. Ну, дуже жорстокі речі. Я бачив колись там криваві алмази. В полон не Це... беруть, скажімо так. Не Особливо, якщо беруть. ти не А місце, там діти? місцевих також не А беруть в діти полон. А під... якщо ти взагалі якийсь там росіянин, це білий, то все. Тобі Це хана. кінець. Тобі кінець. А діти, ви бачили ось ці там під героїнами, така інша історія. Ну, взагалі, дичина африканська така. Тому дійсно зеки зеками, але там свої демони живуть, з ними це важко. Луди, наостанок, давайте про Харківську область трохи. Зараз оця також маячня пішла, що ворог активізувався і хоче повернути Харківську область. Ну, хоче, то зрозуміло. А чим зможе? Ой, та він що тільки він не хоче повернути, якщо вже на то пішло, куди тільки він не хоче сунутися. Але знову ж таки, ресурс. Ось ви казали про безпосередньо Третю світову. Питання, а вони всі там перелякані якоюсь Третьою світовою. А що це буде за Третя світова? Піхотною складовою? Ось виключно піхотною складовою. Якщо казати про Харківську область, то дійсно є деяка загроза. Наприклад, є загроза наступальних дій в напрямку Дворічної. Це частина Харківщини, яка поки що знаходиться під окупацією російських окупантів. Це північно-східна така локація. І вони саме намагаються в напрямку Дворічної здійснювати наступальні дії. Також є загроза з Сватово на Куп'янськ-Борову просування російських окупантів. Вони також мають такі плани. Ну а далі це вже виключно вже Луганщина, це з Кремінної на Лиман. Тобто ось Луганщина може стати ось таким от плацдармом для здійснення от таких от просувань в напрямку Харківщини. Але, знову ж таки, питання інше, а ресурс, що там з ресурсом взагалі в них, наскільки його вистачить, наскільки вони його можуть забезпечити, які лінії оборони Збройних сил України, чи є здатність лінії оборони їм проривати. Ну, поки що ми бачимо, що вони демонструють штурмові дії обмеженим ресурсом піхотної складової, навіть без підтримки, масованої підтримки артилерії. Хоча ось останню добу артилерія значно активізувалась. Так, це фіксується. Але інше питання. За декілька днів до того вони здійснювали штурмові дії виключно піхотною складовою, без підтримки не тільки артилерії, а навіть і вогневої підтримки ББМ або танків. Ну, це також багато каже про те, що або це було виключно ось такі самогубці, знову ж таки, хвилю відправили, побачимо, що з ними буде. Або в них дійсно є обмежений ресурс боєкомплекту, і вони його притримують на більш інтенсивні бойові дії, які можуть розпочатися та кальталізуватися саме до 24 лютого. До 24 лютого. Дійсно, будемо чекати, спостерігати і не зволікати. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Слава Україні! Героям слава нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.